Ростислав Дудар рукопашним боєм займається 6 років. На чемпіонаті світу у Харкові виборов першість у 3 версіях змагань. Завоював 3 перших місця із версій «Забава», «Ката» та «Борня-2». Учасниця чемпіонату Аня Самсонова розповідає, це не перші її змагання. Дівчина каже, своїм результатом задоволена. Виступила я на них добре, було важко, змагання були дуже насичені. Я виборола 3 перших місця. Я виступала в версіях «Однотан», «Однотан» – це «Ката», «Бій з тінню», «Забава» – це легкий контакт на один дотик, і також дозований контакт – це з зупинкою часу комбінації. Козацький двобій – це вид змішаних бойових мистецтв, розповідає заслужений тренер України з рукопашного бою Гарій Осідлевич. За його словами, 30 юнаків та дівчат з Хмельниччини вибороли 56 медалей, 18 з яких – золоті. Наші діти сражалися в декілька версіях – це ката зі зброєю, ката без зброї і борня-1, борня-2, борня-3. Це така традиційна версія з козацького двобою, де можна практикувати ударну техніку, кіткову техніку, і борня-3 – це змагання проходять в октагоні. Наступний етап – це Кубок Хмельницької області з рукопашного бою, який розпочнеться 15 грудня, додає Гарій Осідлевич. Вікторія Зелінська, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр.